і так спонсор гарного стану мого волосся. Ось така от лінійка догляду за волоссям. Професійна косметика з Італії. Користуюся вже другий тиждень, тестую, перевіряю на собі і мені дуже подобається. Особливо ось ця от олійка для кінчиків волосся. Дивіться, вона такої густої консистенції, але коли наносиш на волосся, її абсолютно не видно і непомітно. І волосся дуже-дуже хорошо склеює від посічених кінчиків, навіть якщо вони у вас є, тому що його потрібно наносити для профілактики на вологе волосся, а для усунення посіченого волосся на кінчики. Рекомендую. Але щоб був результат, потрібно використовувати серію. Ви обов'язково пишіть в магазин і вам підберуть вашу лінію для догляду за волоссям спеціально для вашого стану волосся.